Отож, вітаю усіх, хто прокидається разом із нами в ефірі «Файного ранку новини». Через проведення ремонтних робіт сьогодні не буде електропостачання в окремих населених пунктах Тернопільщини. У Бережанському районі, у селах Жовнівка, Нараїв, Поточани з 10 до 16.30, у Борщівському районі, у селах Сков'ятин та Озеряни з 9 до 17 години, у Бучицькому районі, у селі Соколів з 9 до 16 години, у Гусятинському районі, у Хоросткові, Нижбірку і Раштівцях з 9 до 17 години, у Збараському районі, у селах Нижчі, Луб'янки, Вишнівець, Гніздичне з 9 до 17 години і у селі Чумалі з 14 до 16 години, у Зборівському районі, у Данилівцях, Олієві і Кобзарівці з 10 до 17 години, у Ланівцях і селі Татаринці Лановецького району з 9 до 17 години, у Підволочиському районі, у Панасівці, Новосілці, Пальченцях і Супранівці з 9 до 16 години, у Підгаєцькому районі, у селах Завалів, Заставче і Старе місто з 9 до 17 години, у Чортківському районі, у селах Кривеньке і Сведова з 9 до 16.30 і у Шумському районі світла не буде у селах Бірки, Соснівка і Кути з 9 до 17 години. Про відключення електроенергії нам повідомила прес-секретар «Тернопільобленерго» Наталія Лисак. Сьогодні о 10-й годині на юридичному факультеті Тернопільського економічного університету розпочнеться третій відкритий турнір НАТО «Свінцери» для школярів на Кубок ректора. Змагання відбуватимуться у формі дебатів у чотирьох напрямках – це історія, право, соціологія і міжнародне право. Турнір триватиме два дні, розповіла представник організатора Вікторія Крет. Цього року у нас буде брати участь 105 шкіл зі всієї України, з таких областей, як Тернопільська, Львівська, Хмельницька, Чернігівська, Чернівецька, Луганська області. Цей турнір відбуватиметься два дні. Перший день наші учасники змагатимуться між собою. Тобто школи між собою будуть змагатися, в них будуть різні кавебрейки, відпочинки, знайомства, екскурсії з нашим факультетом, з студентами спілкування. І на другий день у нас вже буде більш така простіша програма, тобто ми будемо з студентами десь, можливо, відпочивати, будуть також різні такі міні-квести і завдання. І на 4-ту годину в головному корпусі нашого Національного економічного університету відбудеться концерт. І на завершення прогноз погоди. Сьогодні на Тернопільщині хмарно, з проясненнями, подекуди можливі короткочасні опади дощу. Вітер західний 5-8 метрів за секунду, температура повітря вранці від 1 до 3 градусів тепла і ближче до обідньої пори позначки термометрів сягатимуть від 5 до 8 градусів з позначкою плюс, повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Софінська. На цьому у мене все. З оновленим випуском новин чекатиме вас тут менш ніж за півгодини о 8-й. Побачимось.